Слава Ісусу Христу! Христу Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо. Саме сьогоднішній день такий піснеспів лунає по всіх наших храмах, коли ми виставляємо чесний животворящий хрест на тетраподах у наших храмах і, власне, святкуємо це свято воздвиження чесного хреста. Ми, згадуючи цю подію, не тільки згадуємо як про подію, яка відбулася колись, але насамперед вдивляємося в хрест Господній і переосмислюємо, що відбулося в той історичний момент тоді і яке значення ця подія має для нас сьогодні, тих, які живемо в сьогоднішній час. Насправді, дорогі в Христі, хрест Христовий став цим центральним знаком у християнстві в історії нашого спасіння. Сьогодні ми чули євангельську розповідь про ці події, про те, коли Христос є засуджений несправедливо Пилатом і книжниками-фарисеями, коли Він бере свій хрест, йде цією хресною дорогою, через терпіння, страждання Він є розп'ятий на хресті, помирає і воскресає. Але якщо ми уважно вглянемося, дорогі в Христі, в ті слова, що Христу Твоєму поклоняємо з Владику і святе Воскресіння Твоє славимо, ми не тільки якби зосереджуємо увагу на тій частині страждань Христа на хресті, але зразу також вдивляємося в той момент, що наступило після смерті Христа. Це Його воскресіння. Христос, дорогі в Христі, не приходить на землю тільки тому, щоб страждати і померти, але насамперед, щоб подолати страждання, воскреснути з мертвих і тим самим відкрити для нас цю нову можливість, щоб ми, можливо, також у цьому світі, в якому страждаємо, могли перемогти ці страждання і прийти разом з ним до воскресіння. В сьогоднішньому часі, дорогі в Христі, напевно, ми знаходимося в обличчі терпінь і страждань. І часто слово «хрест», коли ми чуємо, напевно, викликає в нас найпершу цю асоціацію. Хрест – це значить терпіти, хрест – це значить страждати, хрест – це значить нести свій хрест, це означає, власне, нести ті терпіння, страждання, які ми маємо у світі. Але, дорогі в Христі, власне, завжди, коли думаємо про хрест, маємо також звертати увагу на цю другу частину, що коли ми з Христом пройдемо цей етап, можливо, навіть цих терпінь, страждань, труднощів, невигод, якщо ми будемо з Христом, з Богом, ми прийдемо до цього іншого моменту воскресіння, тобто звільнення, визволення від страждань. І, напевно, кризою віри сучасності є те, що людина не має до кінця відповіді, адже знає про Бога, який є добрий, милосердний, але одночасно живе у світі страждань і терпить. І те, коли людина задає питання, чому так діється у світі. Дорогі в Христі, Христос, помираючи на хресті, також задав це питання. Каже, Боже, Боже мій, чому ти мене покинув? І сьогодні, напевно, так кожний, хто страждає або навіть спостерігає страждання, напевно, задає питання, а чому так сьогодні діється у світі і де сьогодні є Бог? Але, дорогі в Христі, щоб перед тим, як давати відповідь на ці питання, подивімося, який сьогоднішній світ, що його створила людина. Я навіть виписав такі статистичні дані, це, напевно, вже застарілі, напевно, ці цифри інші, але це дані з 2004 року. Наприклад, видатки різних країн у світі щороку, на які, скажу так, статті йдуть і в яких сумах. Озброєння в світі, людство витрачає на озброєння в світі 780 мільярдів доларів. На наркотики 400 мільярдів доларів. Алкоголь тільки в Європі 105 мільярдів доларів. Забави і відпочинок тільки в Японії 35 мільярдів доларів. Їжа для псів і котів в США і в Європі 17 мільярдів доларів. Це в той час,
коли для заспокоєння голоду в світі потрібно тільки 13 мільярдів доларів. Інші статистичні дані. На парфуми в США і в Європі витрачається щороку 12 мільярдів доларів. На морозиво в Європі 11 мільярдів доларів. В той самий час, коли надати доступ до води в світі, потрібно тільки 9 мільярдів доларів. Тому, власне, такий в лапках справедливий і чесний світ створила собі людина. І тому людина, яка сама створила собі умови жорстокості, несправедливості, власне, сьогодні також направляє претензії до Бога, а чому ми так живемо, а чому в світі стільки зла? Тому, дорогі в Христі, сьогодні найбільшою кризою, найбільшою хворобою сучасної людини, навіть сучасного християнина, є навіть не ті хвороби, навіть не ті катаклізми, навіть не пандемія, яку ми сьогодні переживаємо, а насамперед це є байдужість до Бога і байдужість один до одного. Дорогі в Христі, може, скажемо, а що ми можемо зробити? Як ми можемо, хіба ми можемо вплинути, щось змінити в цьому світі? Може, дійсно виглядають ці слова занадто такі загальні, абстрактні, але зміна світу залежить від зміни кожної людини. Бо також подивився на іншу статистику, скільки є сьогодні, нараховується статистично, християн у світі. Це є 2 мільярди 200 тисяч мільйонів осіб. З них католиків становить 1 мільярд 328 мільйонів. Це що означає? Що це є 1/3 людства, людей, які формально, номінально належать до християнства. Отже, які називають себе християнами. Отже, якщо би кожний християнин зрозумів і переосмислив це послання Бога до людини про те, що потрібно, власне, самому змінитися, і тоді уявімо собі, щоб навіть як та третя частина людства почала цю зміну, напевно, би зовсім би жили зовсім в іншому світі. Тому приведу приклад, таку приказку, кажуть, якщо хочеш, щоб було спокійніше в світі, не гримай дверима. Дорогі в Христі, чи дійсно Бог сьогодні мовчить і не відповідає на людські страждання? Бог вже відповів. Бог послав свого Сина єдинородного, який прийшов, помер, воскрес заради нас і ради нашого спасіння. Що це означає? Він прийшов, щоб змінити світ. Він прийшов показати, що людину, візьми мої заповіді, візьми дві заповіді любові і почни ними жити, і ти зменшиш свої страждання. Ти перестанеш страждати. Тому, власне, значення слів «Хай кожен візьме свій хрест і йде за ним, за Христом» це не означає, що ми маємо тільки, власне, хотіти цього страждання, а насамперед, якщо ми вже дійсно страждаємо, ми маємо з Христом, власне, реалізувати насамперед це Боже послання любові в своєму житті, і, власне, тоді ми зможемо перемогти цей хрест. І завершуючи сьогоднішні роздуми, тільки ще звернімо увагу на ці останні слова євангелиста Івана. Каже він сам про себе, і той, який бачив, свідчить те, і свідчення його правдиве, і він знає, що говорить правду, щоб ви теж увірували. Дорогі в Христі, сьогоднішній світ, власне, потребує оцього християнського свідчення. Сьогоднішній світ потребує, щоб християни не були номінальні, щоб християни не були тільки статистикою, але, власне, оцією живою вірою, живим життям, щоб вони свідчили, що Христос є присутній у їхньому житті. Тому нехай це свято допоможе зрозуміти і переосмислити нам, що означає для нас взяти свій хрест і йти за Христом, і що означає бути цим справжнім, добрим християнином, учнем Христа в сучасному світі. Слава Ісусу Христу!